На війні загинув житель села Олешник Берегівського району Олександр Розпупчук. Військовий народився у 1986 році. З Артуром Анікієнком попрощалися в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, знайомі, військові, жителі громади та представники влади. Троє людей загинули, ще троє травмовані внаслідок ДТП, яка сталася увечері 7 травня в Хуському районі на Закарпатті. 44-річний велосипедист загинув від отриманих травм на місці аварії в селі Нове Давидково Мукачівського району. 4 пасажирські автобуси передала угорська громада на Закарпаття. Машинами користуватимуться у Свалявській, Іршавській, Великолучківській та Верхньокоропецькій громадах. Сьогодні день пам'яті та примирення. Україна вшановує пам'ять всіх, хто боровся з нацизмом та всіх жертв Другої світової війни. У Ужгороді до меморіалу загиблим воїнам на сході, до могил українських захисників на пагорбі слави. Жителі міста, військові, правоохоронці та представники місцевої влади поклали квіти. Електронну чергу запустили сьогодні на пункті пропуску Тиса, що на українсько-угорському кордоні в Закарпатській області. Реєстрація розпочалася з 9-ї години. Станом на 17-ту в електронній черзі вже було 234 вантажівки. Відсьогодні через електронну систему є черга. Водії мають реєструватися заздалегідь, а не в самому пункті пропуску. Після цього їм надійшуть сповіщення про наближення їхньої черги в електронний кабінет або на телефон. Деталі дізнавалася наша знімальна група. На війні загинув житель села Олешник Берегівського району Олександр Розпупчук. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Виноградівської міської ради. Там написали, що військовий народився у 1986 році. Він був старшим солдатом, механіком, водієм 1-ї танкової роти танкового батальйону. Загинув військовий внаслідок ураження протитанковим ракетним комплексом. Це сталося 6 травня цього року поблизу міста Часів-Яр Донецької області. Вічна пам'ять і слава герою. З Артуром Анікієнком попрощалися в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, знайомі, військові, жителі громади та представники влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Артур Анікієнко народився 7 червня 1982 року в Ужгороді. Навчався у школі номер 7, після закінчення якої працював автомеханіком. Був членом клубу байкерів Закарпаття. Також був водієм 3-го відділення морської піхоти 2-го взводу. Захисник загинув 29 квітня цього року. Поховали військового на пагорбі слави в Ужгороді. Вічна пам'ять і слава герою. Троє людей загинули, ще троє травмовані внаслідок ДТП, яка сталася увечері 7 травня у Хуському районі на Закарпатті. Про це сьогодні у Суспільному розповіла речниця територіального управління ДБР у Львові Тетяна Муравель. За її словами, в аварії загинули працівник поліції, його пасажир та депутат Виноградівської міської ради. Про смерть останнього повідомили і на фейсбук-сторінці установи. 7 травня близько 18:30 на автодорозі Мукачево-Рогатин Львів між містом Хуст та села Сокирниця сталося ДТП. За попередніми даними, автомобіль, за кермом якого перебував працівник правоохоронного органу, виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення з автомобілем, яким керував депутат Виноградівської міськради. Разом з ним в авто були дружина та двоє дітей. Внаслідок зіткнення водій-правоохоронець та пасажир цієї автівки загинули на місці події. Також загинув водій другого автомобіля, депутат міськради, а його пасажири з різними травмами потрапили до лікарні. Працівники територіального управління ДБР, розташованого у Львові, розпочали кримінальне провадження порушення правил безпеки дорожнього руху. Призначено низку експертиз, будуть встановлені усі обставини цієї трагедії. 44-річний велосипедист загинув від отриманих травм на місці аварії в селі Нове Давидково Мукачівського району. Подія сталася 7 травня близько 15:30. Про це сьогодні у Суспільному розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, тоді водій автомобіля «Шкода» під час руху наїхав на велосипедиста. На місце події прибули співробітники місцевого райуправління поліції, а також прибули і слідчі з головного управління поліції області. Провівши першочергові слідчі дії, правоохоронці встановили попередні обставини, за яких сталася ця аварія, і наразі нам відомо, що 20-річний водій автомобіля «Шкода», рухаючись населеним пунктом, допустив наїзд на велосипедиста. Зі слів свідків, велосипедист раптово змінив напрямок руху зліва направо по ходу руху автомобіля. Від отриманих внаслідок зіткнення травм на місці події загинув 44-річний велосипедист. Водія ж автомобіля поліцейські освідчили, встановили, що за кермом він перебував збережений. Наразі обидва транспортні засоби
засоби вилучено і поміщено на арешт майданчик поліції. А всі ці от відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань порушення правил дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого. Зараз у справі буде призначено ряд необхідних експертних досліджень для того, щоб встановити всі об'єктивні обставини цієї ДТП і в подальшому приймати певні процесуальні рішення. 4 пасажирські автобуси передала Угорська громада на потреби Закарпатської області. Про це розповів Суспільному голова ОВА Віктор Микита. Автобуси передали Свалявській, Іршавській, Волоколучківській та Верхньокоропецькій громадам. Останні 4 автобуси передадуть на початку червня. У нас велика громада, дуже розкидані села. Саме у Великих Лучках, звідки забрали автобус на потреби Збройних сил, одна з найбільших шкіл у нас. Там більше 1000 учнів навчається. Близько 240 учнів треба довозити. Із цих 4 автобусів всі залишаться у нас на території Закарпаття, тому що попередні 6 ми передали в інші регіони. І наступні автобуси, які будемо отримувати, також будемо визначати, якусь частину, можливо, передамо знову ж таки в деокуповані території, на деокуповані території, а якусь частину залишимо на території Закарпаття. Ці 4 автобуси ми передаємо в Мукачський район та Хуський район. Ми їх передаємо в розпорядження голів територіальних громад. Вони будуть визначати їхнє використання відповідно до дорожньої інфраструктури і до потреб населення. Сьогодні День пам'яті та примирення. Україна вшановує пам'ять всіх, хто боровся з нацизмом та всіх жертв Другої світової війни 1939-1945 років. На сайті Національного інституту пам'яті йдеться, що українці на боці антигітлерівської коаліції зробили значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками гітлерівської Німеччини. Ціна цього внеску – великі втрати не тільки серед українців, а й інших народів, які жили на території України, зокрема євреїв та кримських татар. Тут загинули понад 8 мільйонів людей, близько 3 мільйонів були воїнами. Ще 5 мільйонів цивільні. Загалом же Друга світова, за різними оцінками, забрала життя від 50 до 85 мільйонів людей. Українська земля була одним із основних полів битви у цій війні. Проте люди в Україні гинули не тільки від рук нацистів. Тоталітарний радянський режим так само масово вбивав українців. Та й загалом, як пишуть на сайті Інституту національної пам'яті, Друга світова стала можливою саме через мову двох антигуманних режимів – нацистського і радянського. Політику останнього нині провадить Російська Федерація. І саме Росія фактично зруйнувала систему міжнародних відносин, встановлену у світі після Другої світової війни. Символом пам'яті цього дня є червоний мак, адже його чорна середина – це ніби рана, а червоні пелюстки – кров. В Ужгороді відзначили День пам'яті та примирення. До меморіалу загиблим воїнам на Сході і до могил українських захисників на пагорбі Слави ужгородці, військові правоохоронці та представники місцевої влади поклали квіти. В Україні цей день відзначають з 2015 року. Робляться для вшанування пам'яті всіх жертв Другої світової війни, яка тривала з 1939 року по 1945. Під час Другої світової війни всі народи були разом проти фашистів. А тепер виявилося, що колишні наші союзники, скажімо так, з ким ми разом гнали фашистів, тепер напали на нас. І це досить сумно, тому що гине дуже багато людей. І Україна має в черговий раз захищатися, спочатку від німецьких фашистів, а тепер від орків. Про це має пам'ятати весь світ. Відзначаємо День пам'яті, перемоги у Європі, у світі над фашизмом. Учасників війни залишилися в нашій області 51 чоловік, але, на жаль, вони вже всі лежачі. І, звичайно, важко їм також це дуже переносити. Крім того, в нашій організації багато ветеранів бойових дій, учасників бойових дій інших країн за кордоном. Для Закарпаття це особливий день, тому що, ви знаєте, біля 30 тисяч добровольців Закарпаття після звільнення Закарпаття влилися в Червону армію і продовжували бити, громити фашистів до кінця, до Берліна. На жаль, третина з них не повернулася, загинула. І на нашій землі, і в європейських країнах, які звільнялися. Далекобійник Євген приїхав на пункт пропуску Тиса з Києва. Їде до Голландії. Каже, для цього зареєструвався в електронну чергу. Потрібно дані було автомобіля вести і електронної декларації. Воля дуже хороша, тому що якби я завантажився, я можу якби і свій час
провести так, як мені потрібно. Тобто не стояти тут, як ми стояли тут по 10 кілометрів, а чи дома, чи якось, ну, займатися цими справами. І на свою годину приїхати, якби це доволі супер. З Вінниці до цього пункту пропуску минулої доби приїхав Едуард. Чоловік їде в Італію. В електронну чергу не реєструвався. І топливо економиться намного краще, так як по мені. Будете реєструватися? Ну, я ще попадаю. А так. Плануєте користуватися такою чергою? Так. До пункту пропуску ТИСА, що на українсько-угорському кордоні, реєстрація в електронну чергу розпочалася о 9-й годині, розповів начальник відділу державного нагляду Закарпатській області Державної служби України з безпеки на транспорті Олександр Копетчак. В пропускному пункті ЧОП-Загонь знаходиться в черзі близько 280 вантажівок, які були до запуску. Всі вони проходять без реєстрації живою чергою, так як до цього проходили, а вже в кінці черги знаходяться працівники Укртрансбезпеки та патрульної поліції. І всі вантажівки, які під'їжджають нові, вони інформують водіїв, що їм необхідно зареєструватися в електронній черзі. І відповідно їм прийде повідомлення, коли їм потрібно перетнути кордон. Тобто на дорозі після нашого поста автомобілів не буде. Вони вирушають на місця паркінгу, на сервісні зони, на заправки і там очікують СМС. Олександр Копачак каже, в електронній черзі мають реєструватися водії автомобілів, що мають вагу від 7,5 тонн. Процедура займає близько 5 хвилин. Зареєструватися можна на сайті, є черга Go.ua. Також є створені спеціальні додатки, які дублюють функціонал сайту. Водій реєструється за допомогою електронної адреси і пошти, йому приходить код підтвердження, він вводить код і створюється для нього кабінет, де він може слідкувати за будь-якою інформацією, тобто стати в чергу, дивитися завантаженість по будь-якому контрольно-пропускному пункту. Інформація, яку йому потрібно ввести, це прізвище і ім'я, паспортні дані. Якщо це водій, який, щодо якого внесена заявка на перетин через шлях, то автоматично підтягується державний номерний знак тягача. Далі він вводить номер причіпа, вводить номер накладної, а також валютно-митну декларацію. Після того нажимає кнопочку «Стати в чергу», і йому відображається інформація про приблизний перетин кордону. За словами Олександра, електронна черга запрацювала і на пунктах пропуску Ужгород та Дякове. Руслана Гостюк, Андрій Гісим, Суспільне новини. Ви дивитеся «Суспільне Ужгород». Підписуйтеся на «Суспільне Ужгород» у соцмережах.